Триває ефір на парламентському телеканалі «Рада». Це проєкт «Власний погляд». Гість нашої студії – Володимир Яворівський, народний депутат України. Ми будемо говорити про з'їзд об'єднаної опозиції. Вітаю вас. Я вітаю тих, хто нас дивиться. Отже, сьогодні вранці вже був з'їзд об'єднаної опозиції. Які основні моменти обговорювались? Уже визначена п'ятірка. Розкажіть, що все-таки, до чого дійшли? Ну, передусім, це з'їзд опозиції, я ще раз на цьому наголошую. Через те абсолютно зрозуміло, що він мав відбуватися в якомусь особливому режимі, опозиційному режимі. Це теж зрозуміло. Ще вчора до обіду не всі знали, принаймні багато, більшість знали про те, що з'їзд відбудеться у виставковому центрі на Броварському шосе. Всі вже звикли, що б'ютівські з'їзди відбуваються як таке, як свято. Всі в білих одягах, у білих строях, у вишитих сорочках. Завжди Юля появлялася на сцені теж у білому, в українських національних одягах, своєю легендарною косою, таке інше. Цього разу цього не було. Буквально десь вчора по обіді нам стало, делегатам з'їзду, нам стало відомо про те, що з'їзд відбудеться несподівано о 8-й годині ранку і відбудеться на території нашого штабу, нашої партійної канцелярії на вулиці Турівській, 13. Не було якихось нарікань, що це проти закону, що треба було попереджати, бо кажуть, от нібито, що треба було там за 5 днів сказати, що це на вулиці, а не всередині, не в будівлі. Нема ніде таких регламентованих речей. Найголовніше це те, що мав бути представник Центральної виборчої комісії, який мав стежити, чи яка мала стежити за перебігом самого з'їзду, щоб все було згідно регламенту, щоб все було згідно положень про з'їзди, які висувають своїх кандидатів. Все це було пророблено, через те тут ніяких питань не було. Я приїхав десь у пів до восьмої, вже навіть ніде мені було поставити машину, я її десь аж за 3 квартали загнав. От через те, що було дуже багато людей, я навіть спершу якось, ну так, спантеличився, думаю, а може це, скажімо, опозиція опозиції зібралася. Коли вже по обличчях я прочитав дуже швидко, коли були привітання, слава Україні і багато знайомих облич, я зрозумів, що це наші. З чого все-таки, які головні моменти обговорювалися там, в першу чергу? Ну, звичайно, йшлося про з'їзд, носив ритуальний характер, я відразу скажу, ніяких дискусій якихось тут. По-перше, сам режим з'їзду, що він фактично відбувався у дворі, у цьому великому дворі. Делегати з мандатами стали таким півколом сюди до трибуни. Була обрана президія із голів тих політичних сегментів, які увійшли до об'єднаної опозиції. Були вони. Найголовніше це було, ну, звичайно, були ритуальні якісь речі, затвердження регламенту, мандатна комісія і тому подібне, лічильна комісія. Підтвердили, з'їзд був правочинний, тому що не було присутні всього-навсього, якщо не помиляюся, десь 23 чи 24 депутати, делегати із поважних причин. Кворум був, розпочався з'їзд, виступив із програмою з'їзду Яценюк, причому не зачитував саму програму, означив основні ці опорні, так би мовити, фундаментальні речі, які є у нашій програмі. Ця програма була затверджена. А ви могли озвучити ці, ну, такі основні моменти? Ну, основні питання, які це відмінити в першу чергу на законодавчому рівні. Що мені сподобалося, що ми не намагаємося охопити абсолютно все на світі, бо всі намагаються все вбагати в програму. Йшлося про те, що обирають людину до парламенту. Через те на першій позиції має бути, звичайно, законодавство. Це те, де ми відразу можемо... Тобто, найголовніше це відмінити, звичайно, ті всі антиукраїнські, антиекономічні, так би я їх назвав, антиреформаторські, так би ще я їх назвав, законопроекти. Це абсолютно реально. Маючи більшість в Верховній Раді, це можна дуже швидко, в першу чергу, закон про мову, звичайно. А ще про антиекономічні, які це можуть бути? Антиекономічні – це те, що фактично сьогодні відмінено тендер. Це той тендер, з яким стільки воювали, це при закупівлі товарів
товарів і послуг обов'язково має бути конкуренція кілька. Бо ми знаємо, що відбувалося на Євро-2012, коли фактично влада без тендерних процедур віддавала величезні кошти своїм фірмам, які належали представникам влади. Ось. І ці величезні гроші, звичайно, дерибанилися. Це дуже важливо. Йшлося про те, що нарешті, це, може, найгостріший момент, про те, що буде прийнято законопроект про імпічмент президента. От, такого законопроекту немає, але це теж в руках, скажімо, тієї ж більшості, яка є, яка може цей законопроект прийняти. Я не кажу, що вона може провести імпічмент, але законопроект про проведення імпічменту, його немає. Він може бути прийнятий. Це, звичайно, йшлося про абсолютну визначеність України у її зовнішній політиці. Це інтеграція європейського штибу і ніякого іншого, але співпраця, звичайно, і з іншими країнами. Тобто, оці якісь найголовніші, звичайно, буде відмінено цей законопроект, якщо він буде підписаний чи Литвином, чи ніхто інший його підписати не має права. Тобто, зависло це питання. Будуть відмінені ці речі. І, звичайно, це нарощування нових законопроектів. Це про те, щоб звільнити бізнес. У нас повинно бути десь 5-6 податків. І все, ніяких інших. Це має бути європейська норма. Тобто, найголовніше нам сформувати середній клас, який є базисом, який є носієм демократії у державі. Не олігархи, не озледеніла сегмент людей, які є, а саме середній клас, який здатен сам себе, свою родину нагодувати і ні від кого не залежати, а тільки залежати від себе самого. Оце були основні постулати. З приводу європейської інтеграції, я, звичайно, не те, що там проти і прямо так висловлюю свою думку, але чи немає застережень з приводу того, що там економіка теж не дуже стабільна у Європі? Чи хоча б ви маєте на увазі законодавчі приклади? Ми знаємо, по-перше, законодавчі приклади. Друге, ми знаємо, що орієнтація на цінності європейські передусім. Економіка тут навіть може бути десь на третьому, четвертому, то й п'ятому місці. Чому? Тому що ми маємо несформовану економіку. І нам сьогодні ув'язатися, тягнутися до, скажімо, західноєвропейської економіки, уже розвинутої, але яка теж може зазнати сьогодні і кризи, і тому подібне. Ніхто від цього не застрахований. Через те, якщо ми говоримо про євроінтеграцію, це, звичайно, ми говоримо про ринок європейський, в якому ми повинні брати участь, і не бідними родичами, а з якимись своїми конкретними товарами виходити, які мають загальноєвропейську цінність, які конкурентно здатні там і тому подібне. І, звичайно, наступне питання, яке було, це затвердження списків. Це було затверджено 225 кандидатів, які будуть йти на вибори як представники об'єднаної опозиції. Це дуже цікаво, тому що я не перший день є народним депутатом і не перший раз ув'язуюся у виборчі пристрасті, але мені, скажімо, приємно про те, що сьогодні будь-хто із нас, тих, хто буде йти по мажоритарних округах, може виборцям казати, що я йду від Батьківщини, я йду від фронту змін, я йду від громадянської позиції, я йду від руху, я йду від самооборони, я йду навіть від, не повірити, а від свободи. Тому що фактично свобода кажучи, вона не долучилася до наших списків, але вона взяла участь в розподілі мажоритарних округів. І це дуже важливо. Скажімо, у місті Києві їм віддано один округ, будь ласка, хай вони йдуть, перемагають. Через те кожному із кандидатів, які йдуть по мажоритарці, на жаль, може, не всі ще це оцінили, але це неймовірно цікаво. І ти від такого великого букету, я би так сказав, від такого сегменту, від стількох політичних сил, які сьогодні є в Україні. Через те, я думаю, що при сьогоднішньому падінні рейтингу влади і таке інше, сьогодні є можливість на мажоритарних округах перемагати. Це теж було затверджені списки. Я не можу приховати того, що, звичайно, от я зараз зустрівся з колегами в кулуарах Верховної Ради, бо ми до сесійної зали не заходили, ми так домовилися. Звичайно, дуже багато є ображених людей, які, можливо, потрапили або не під таким номером. Але це життя. Нікуди не дінешся. Ось, це не значить, що життя закінчується багатьох моїх колег, народних депутатів. От, бо, ну, скажу, мені, звичайно, прикро про те, що я довідався про те, що немає Олеся Гудими, який недавно у програмі «Чесно» опосів третє місце як людина, за якою немає жодних якихось... А взагалі, за яким принципом визначають, хто за яким номером і хто...
Ну, я б не сказав, що був якийсь один єдиний принцип. Були якісь різні підходи. Дехто сам, скажімо, не захотів бути в списках. А той, хто хотів, а той, потрапив. Хто хотів і не потрапив, ну, мабуть, незадоволений. Я бачив, як дехто спохмурнів, вийшовши звідти. Я вийшов абсолютно спокійний, я давно зголосився, що я буду балотуватися по Троєщанському виборчому окрузі. Це мій округ, де я обирався народним депутатом СРСР. Це округ, де люблять Юлію Тимошенко, і за неї проголосувало майже 40% на попередніх виборах у місті Києві. А потім це місто, все-таки Київ, воно має собі свою специфіку там і тому подібне. І взагалі політологи кажуть, що окрім того, що влада втратила вже свої позиції, шанси перемогти на цих виборах, і влада, і опозиція так само. Які шанси в яких регіонах найбільші на перемогу, на ваш погляд? Ну, зараз це залежатиме, якщо це буде стосуватися мажоритарних округів, дуже багато буде залежати від особистостей. Мені просто приємно, що по Києву буде йти Сергій Тірьохін, буде йти Чорноволенко Олександр, це відомі, дуже добре відомі люди. Це буде йти Ксеня Ляпіна. Тут будуть голосувати буде йти за Олександр відомих Баганець, більше? Брегінець, так? Тут будуть за відомих саме голосувати, чи зараз я вже думаю, люди що обиратимуть? Я думаю, що в першу чергу, звичайно, вже є така, в доброму розумінні цього слова, певний такий консерватизм. Люди хочуть голосувати за тих, кого вони знають. Mm-hmm. Вже котів у мішку цих понавибирали стільки. Це десь може в якійсь глухомані, хтось може когось прикупити. Скажімо, на моєму колишньому окрузі, ось на Львівщині, це Жовква Яворів. Кажуть, там вже кілька років посіває з усіх сил такий козак. Він іде ніби як самовисуванець, там і таке інше, але він возив священників десь там до цього всього. Тобто це буде по-різному, але я переконаний, що найбільшу підтримку, безперечно, об'єднана опозиція буде мати на Західній Україні, в першу чергу. Я думаю, що вона буде мати значну, навіть більшість буде мати в Центральній Україні, це Вінниччина, Полтавщина, Черкащина, ось ці регіони, такі коренево українські регіони, вони будуть підтримувати. Судячи з усього, очевидно, частину голосів у регіонів забере Кличко. Я думаю, що на Сході, на Донеччині і на Півдні України, як відома постать, і знакова людина, і свіжа людина, скажімо так, у партії. Ну, але що забігати вперед? Як жартував один гуморист, вскриття і все покаже. Да, і сьогодні ще теж важлива новина, що все-таки Литвин лишився на посаді спікера. Чи підпише він мовний закон? Склалася дуже, дуже така складна, даруйте за тавтологію, якась схема. Мені здається, що Литвин не підпише цього законопроекту. Для нього це підписатися під якоюсь мірою під своїм політичним життям і під своїм політичним завтрашнім днем. Я навіть не кажу там майбутнє там і таке інше, під завтрашнім днем. Я вже це говорив не раз. Литвин буде балотуватися по Новоград-Волинському виборчому окрузі. Це його рідна батьківщина, Україна, це зрозуміло. Туди вкачані бюджетні кошти і чималі. Але треба не забувати, що це західний регіон, це останній район, далі Рівненська область. Угу. Тобто там все-таки національно свідомий виборець. Я не кажу, що всі, але більшість. Йому підписати цей законопроект, якщо там буде представник від опозиції, він на Литвину камінь на камені не залишить, тільки за підписання цього одного законопроекту. Через це ситуація дуже складна, і я думаю, що Володимиру Михайловичу просто відступати уже нікуди. З ним зіграли сьогодні цей лихий жарт, з моєї точки зору, сказавши про те, що вони готові проголосувати за те, щоб відмінити друге голосування за цим законопроектом. Чомусь він це повірив, фактично вони його кинули. Через це я думаю, що йому просто відступати нікуди, і дай Боже, щоб він не взяв цього гріха на душу. Що ж, зрозуміло. Ну да, дійсно будемо чекати цього вскриття, як ви кажете. І знову ж зустрінемося вже по результатах якихось виборів. Може, і до того зустрінемося, пані Світлана, не зарікайтеся. Да, якщо якась буде надзвичайна ситуація в парламенті. Я вам дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю, в нашій студії гостем був Володимир Яворівський, народний гість, народний депутат України, перепрошую. Дивіться парламентський телеканал «Рада», будьте в курсі всіх подій, адже ми робимо політику зрозумілою.